Оце таке. Оце така дитяча площадка. Ну я впевнений, що 10 мільйонів гривень, мабуть, закопали. Боже наші. Ну але. Так собі. Так собі. Світильники вже повиривали, видно. Щось не можу розуміти. Ну так. Плитки наліпили капітально. Отакі контрасти зараз побачите. Отакі контрасти. Жахливі контрасти. Україна. Не буду говорити, що за місто. Бордаль. Зробили там стадіон, на якому ніхто не грає. Ніби от з одної сторони і нормально. Але до кінця зробити не можуть. Ну, побачите самі.